Я сейчас хочу пригласить на сцену предпринимателя Валерию Ионан, заместителя министра цифровой трансформации по вопросам евроинтеграции. Лера, привет, спасибо, что ты там долетела. Всім привіт, мене звати Лера, я працюю в Мінцифрі. І я сьогодні хочу трошки більше розповісти про те, що ми, власне, в Мінцифрі робимо. Ми молоде міністерство, в цьому місяці нам виповнилося 2 роки. Наступного місяця, в жовтні, буде 2 роки, як я працюю в Мінцифрі. І ми маємо велику філософію. Ми дуже хочемо трансформувати життя людей, бізнесу та інституцій на краще за допомогою цифрових технологій. Для цього в нас є дуже чіткі 4 цілі, на які працює вся наша команда. Ми хочемо зробити 100% послуг публічних доступними онлайн. Ми хочемо покрити всю країну доступом до інтернету, навчити 6 мільйонів людей цифровій грамотності і розвивати IT-індустрію. І заради цього, це всі цілі, які в нас є, вони поставлені на найближчі 3 роки, заради цього ми створили екосистему проєктів «Дія». Дуже часто люди плутають і вважають, що «Дія» – це лише застосунок. Але це не так. Дія – це екосистема, в яку входить 5 різних проєктів. Перше – це застосунок Дія, документи в смартфоні, яким користуються більш ніж 6 мільйонів українців, і в якому є найпопулярніші послуги. Другий проєкт – це портал державних послуг Дія, який доступний за посиланням Dia.gov.ua, і саме там з'являються постійно нові послуги цифрові, які створює наше міністерство. Дія Сіті – це перша віртуальна бізнес-країна. Я думаю, що ті з вас, хто цікавляться розвитком IT-індустрії, стартап-екосистем, напевно, слідкують, або чули принаймні про цей проєкт. Дія цифрова освіта – це проєкт, в рамках якого ми безкоштовно навчаємо українців цифровій грамотності. Тобто в нас є платформа, яка доступна за посиланням освіта.dia.gov.ua, де розміщено більш ніж 70 освітніх серіалів у форматі edutainment, в форматі мікронавчання та стоп-уроків з різних тем, починаючи від базової цифрової грамотності для людей елегантного віку, закінчуючи, наприклад, серіалами для школярів чи молодих професіоналів з таких тем, як штучний інтелект, підприємництво та інші. І є друга частина цього проєкту – це мережа хабів. Це 6 тисяч хабів, які знаходяться на базі бібліотек, ЦНАПів, шкіл, університетів, і навіть приватний сектор долучається до нас в цьому. І фактично вони виконують таку функцію, що люди, в яких, на жаль, поки немає доступу до інтернету, або, на жаль, поки немає вдома гаджетів, вони можуть прийти і навчатися там безкоштовно. Таких центрів в нас вже 6 тисяч, і вони постійно зростають. І останній проєкт, який закриває всю екосистему проєктів «Дія», це проєкт «Дія Бізнес», масштабний проєкт з розвитку підприємництва, про який я, власне, і хочу дуже сьогодні вам розказати. Це проєкт, який має 2 складові частини. Перше – це one-stop-shop для майбутніх та діючих підприємців, який доступний за посиланням business.dia.gov.ua. І він сьогодні включає в себе величезну кількість послуг і сервісів, які абсолютно доступними для кожного. Наприклад, сьогодні на платформі можна отримати безкоштовні консультації з 65 різних напрямків. І мова йде не про консультації співпраці з державними органами, а мова йде про безкоштовні консультації на тему, як створити бізнес-план, що таке фінансова модель, що таке маркетинг-стратегія, як мені знайти мою диференціацію, як мені інтернаціоналізувати мій бізнес, так? Як мені налагодити системний експорт, або більш точкові консультації, як почати свій бізнес на Amazon тощо. Окрім цього, є велика онлайн-школа, де можна безкоштовно навчатися, і є якісь профільні програми, наприклад, відкрити бізнес в легкій промисловості чи в харчовій промисловості, так і програми, які сконцентровані на якусь конкретну тему, наприклад, фінансова грамотність для підприємців, або, наприклад, маркетинг для підприємців тощо. Каталог сервісів і можливостей, великий експортний портал, тобто, ті з вас, якщо в залі є підприємці, які щось виробляють і хочуть експортувати, то, власне, на порталі можна сьогодні знайти багато корисної інформації. Аналітику, самотестування, яке дозволить вам зрозуміти, куди краще експортувати. Хелпдески до Європейського Союзу, до Канади, до інших країн. Хелпдески – це фактично такі гайдлайни, в яких є деталізована
дорожня карта по тому, що треба зробити, щоб ви почали експортувати свій продукт в якусь іншу країну. Більше того, є безкоштовні консультації з експорту, які допоможуть вам цей процес налагодити. Ну і портал дуже живий, він оновлюється практично кожні 3 місяці, він також перекладений англійською мовою, і він постійно вдосконалюється. І ось невеличкий спойлер. 30 листопада ми будемо презентувати Дію Бізнес 2.0, в рамках якого буде 3 нових великих модулі. Це маркетплейс фінансових продуктів з розумними фільтрами. Фактично, він дасть можливість кожному підприємцю, який шукає фінансову допомогу або якому потрібен фінансовий продукт, за допомогою розумних фільтрів зрозуміти, які фінансові продукти доступні в його місті чи в регіоні. Другий модуль – це платформа Impact інвестування, яка буде дозволяти матчити інвесторів та, власне, бізнес, який шукає інвестиції. І третій модуль – це інтерактивна аналітика стану українського МСП. Тобто зараз, якщо вам потрібна якась аналітика, вам доведеться робити patchwork, так? Тобто таку ручну роботу і збирати аналітику і дослідження 21-го року, 16-го, 17-го, 18-го. Вони є досить непослідовними, і лише декілька асоціацій проводять регулярний зріз та оцінку в певних конкретних сферах. Наш модуль буде вирішувати цю проблему, і фактично він буде включати в себе величезну кількість індустрій і напрямків. І знову ж таки, це все повністю безкоштовний портал, безкоштовні модулі, якими ви можете користуватися прямо зараз, поки я розповідаю вам про цю презентацію. Тобто ці 3 модулі, вони будуть запущені 30 листопада. Все решта вже доступне на платформі. Якщо говорити про статистику, то фактично за там майже 1.5 роки цього проєкту, на який абсолютно не виділяється державний бюджет, і тому кожен модуль, про який я розповідаю, він підтримується окремим донором чи окремим партнером. І в нас, в нашій команді є 3 людини, які займаються цим проєктом. І фактично за цей весь період ми маємо такі результати, як там майже 1 мільйон користувачів, 20+ тисяч реєстрацій персональних кабінетів, тобто це ті люди, які починають консультації, навчання або планують це робити, і ця кількість постійно-постійно зростає. Друга велика складова цього проєкту – це центри підтримки підприємців, які відкриваються в кожному місті. І це взагалі, мені здається, така історія, яка нас як країну підвищує не просто в рейтингах, а яка нам просто допомагає швидше зростати. Це найкращі світові практики. Наприклад, в Штатах є такий проєкт, який називається SBDC, Small Business Development Centers. І такі центри є в кожному штаті, в деяких штатах їх по 2, 5, 10. Це місця, які є такими місцями тяжіння для підприємців, куди ти можеш звернутися за будь-якою допомогою і її отримати. І, власне, ми використали найкращі практики американські, європейські для того, щоб впровадити це в Україні. Сьогодні в цих центрах ви можете так само безкоштовно отримувати консультації, безкоштовно відвідувати освітні події, в поп-ап-локації безкоштовно тестувати свій продукт перед його виходом на ринок. Тобто, умовно, якщо ви виробляєте щось, наприклад, мед чи будь-що інше, і ви хочете почати це продавати, але у вас є певні питання до продукту, які стосуються його функціоналу, його брендингу, його вартості, whatever, ви приходите, розміщуєте цей продукт в поп-ап-локації, передаєте список питань, на які ви хочете зібрати фідбек, і безпосередньо всі гості центру відповідають в режимі онлайн на ваші запитання, ви в режимі ріал-тайму бачите їх реакцію і або приймаєте ці рекомендації, або не приймаєте ці рекомендації. Сьогодні такі центри функціонують у Харкові, у Миколаєві, в Одесі, зараз теж про це детальніше розповім, в Полтаві ми відкрили офіційно цього тижня. Вчора відкрився центр в Ужгороді. Ще відкрився центр на базі університету Шевченка. Це центр розвитку молодіжного підприємництва. І також консультаційний центр в місті Черкаси. Що цікавого про ці центри, ще можна сказати, це те, що, так як я вже говорила раніше, на цей проєкт немає державного бюджету. Це означає, що він десь мав з'явитися. І кожен центр підтримується партнерами. Переважно це бізнес. Переважно це великий бізнес,
який хоче розвивати і допомагати в розвитку малого та середнього бізнесу. Так, наприклад, Харківський центр був відкритий за підтримки компанії Visa і Huawei, Миколаїв – за підтримки двох громадських організацій, Черкаси – за підтримки агрокомпанії «Укравіт», Полтава – за підтримки локального бізнесу, це «Аврора», і також технічний партнер був Huawei, Ужгород, який відкрився вчора, за підтримки компанії Nokia і програми USAID – конкурентоспроможна економіка України. А Одеса – це безпрецедентний випадок, тому що це те місто, в якому об'єдналося 20 плюс бізнесів для того, щоб відкрити такий центр. Тобто більшість членів так Одеського ділового клубу, вони це зробили. Олександр Верник і весь Одеський діловий клуб, вони це зробили. І це той випадок, коли я всім приводжу в приклад Одесу, як це класно. От ви бачите на цій фотографії, тут є не всі абсолютно, але це просто щось нереальне, і кількість партнерів, які долучаються до розвитку цього проєкту, вона постійно-постійно збільшується. Очевидно, з'являється питання, а як ці центри живуть, а як зробити їх sustainable, якщо на них немає бюджету, і як вони взагалі функціонують. Кожен центр оперується неприбутковою громадською організацією, і, відповідно, кожен центр надає 70% послуг безкоштовно і 30% послуг надають на комерційній діяльності, на комерційній основі. Ці 30% – це переважно оренда приміщення під проведення, наприклад, заходів, конференцій. Це довготривалі освітні програми і це співпраця з великим бізнесом. І, власне, ці 30% дають можливість цим НГО сплачувати свою оренду і сплачувати свої зарплати. І це все, що їм потрібно для того, щоб продовжувати функціонувати. Коли є мережа таких центрів по всій країні, ми, наприклад, дуже чітко можемо за допомогою онлайн-інструментів розуміти пульс підприємців в ріал-таймі. Коли була перша хвиля локдауну, найбільша кількість консультація, яка проводилася, проводилася за юридичною тематикою, тому що у більшої кількості мікро і малого бізнесу, і, можливо, також у вас, були проблеми з договорами оренди, наприклад. Так? І багато підприємців питали про те, а що робити. Їх консультували постійно. Також в топі питань завжди це питання, які стосуються взагалі напрямку фінанси. Це оподаткування, це фандрейзинг, де шукати гранти, як подавати на них заявки, чи мій бізнес взагалі він valid для того, щоб отримати ці гранти, як шукати інвестиції і так далі. І в нас є дуже багато класних кейсів, коли люди приходили 2, 3, 4, 5 разів і, власне, отримували ці консультації, приходили з готовими заявками і буквально там за пару місяців навіть вигравали гранти. Тобто в нас є такі свої success stories, про які ми можемо говорити. До кінця цього року в нас очікується, дай Бог, ще 4 відкриття. Це Кременчуг, Буча, Тернопіль, Кривий Ріг. А взагалі в нас є велика мрія, щоб такі центри з'являлися в кожному місті України з населенням вище 50 тисяч. Я би хотіла перед тим, як перейти до кількох іще інших тез, використати цю можливість для того, щоб подякувати компанії «Франч» за те, що ми зараз працюємо над дуже класним спільним проєктом в контексті «Дія бізнес». І це спойлер, це справжній спойлер, тому що тут не буде деталей. Я вже бачу, всі вже телефон підняли. Деталей не буде. Але ми хочемо знайти модель, за якою ми зможемо більше залучати бізнес до проєкту «Дія бізнес», масштабувати його та дати можливість підприємцям використовувати в тому числі цей проєкт для розвитку свого бізнесу та для розвитку взагалі малого і середнього підприємництва. Тому я думаю і дуже сподіваюся, що до кінця цього року ми вже зможемо розповісти вам про те, над чим ми плідно працюємо останні півроку з компанією «Франч». Але ще, що важливо, це якщо ви зайдете в центр «Дія бізнес» в Одесі, в Харкові чи в Миколаєві, ви побачите однаковий рівень сервісу, ви побачите однаковий екстер'єр, однаковий інтер'єр, однакові процеси, адміністратори вас
запитають, чи ви в нас вперше, вони запропонують вам екскурсію центром, вони запропонують вам презентацію порталу, вони розкажуть вам про всі безкоштовні можливості, які ви можете використати, і, власне, ви не зможете відрізнити, в якому місці ви знаходитесь. От як Віктор розповідав на своєму виступі, я вас уважно слухала, про те, що є певні стандарти, це є дуже важливим. Ми так само вважаємо, що це дуже важливо, вас повністю в цьому підтримую. Колеги, на завершення, дуже класна подія в нас відбулась, про яку ми мало говорили, мало хто про це знає. Будемо більше про це комунікувати. У нас в Україні з'явилася вперше державна установа, яка називається Офіс розвитку підприємництва та експорту. Щоб вас, дякую. Щоб вас дуже не вантажити цим, скажу, що це дуже класно, тому що вперше в житті країни з'явилась інституція, яка буде відповідати за реалізацію політики в сфері малого і середнього бізнесу. Дуже просто. У підприємців з'явився свій адвокат в уряді, до якого тепер конкретно можна буде звертатися з будь-якими питаннями, проблемами, пропозиціями, критикою, а не бігати 100 разів і шукати, хто відповідає і кому можна на щось там пожалітися чи запитати про допомогу. Чим буде займатись офіс? 10 напрямків, 10 мікрокоманд. Всі вони перед вами зараз тут на екрані, починаючи від там стратегії аналітики, закінчуючи доступом до фінансування чи експортними можливостями. В кожному із цих напрямків будуть дуже чіткі KPI, відкриті дашборди. Це все вже запрацює в цьому році, і ви зможете слідкувати за ефективністю роботи цієї структури. Вона знаходиться в підпорядкуванні у секретаріату Кабінету міністрів України, тобто не у підпорядкуванні і не в системі якогось конкретного міністерства, як це завжди було, а на рівень вище. Це означає, що фактично вперше є така досить велика увага і є ось цей пріоритет уряду до малого і середнього бізнесу. На завершення, ми вважаємо, що все починається з освіти. Діти, які підуть в дитячий садок, або вже пішли в дитячий садок в цьому році, підуть на пенсію в 2080 році, плюс-мінус. І я думаю особисто, що за цей час наша система освіти має кардинально змінитися для того, щоб вони були конкурентоспроможними, ми були конкурентоспроможними. І якщо говорити в цьому контексті про підприємництво, ми вважаємо, що ця освіта має бути доступна зі шкільної парти, і ми робимо вже перші кроки в цьому напрямку. Зараз ми стартуємо проєкт, який називається «Підприємництво для старшокласників». У нас є програма, яка включає 36 модулів, вона зараз є в онлайн-форматі, але вже з жовтня будуть долучатися пілотні школи, і школярі зможуть навчатися на цій програмі вже безпосередньо в школі. Минулого року ми відпілотували проєкт «Підприємницький університет». Програма була зроблена Університетом Північної Каліфорнії, Університетом Тарту, Мінцифри, МОН і декількома дуже відомими акселераторами європейськими. І до проєкту долучилося 76 університетів, ми навчили 4,5 тисячі студентів. Я думаю, що для першого пілоту це хороша цифра. Всі вони в результаті цього навчання створили проєкти, деякі з них вижили, ми слідкуємо за ними. Є переможець, який поїхав в Естонію для того, щоб набратися більше досвіду. І вже в цей понеділок, який був, ми запустили другу хвилю. Всі університети з минулої хвилі продовжують цей проєкт в цьому році. Долучилося ще більше університетів, було 76, стало 85. І мені здається, що це дуже гарний початок. Очевидно, що однієї дисципліни в університетах недостатньо, тому ми дуже підтримуємо створення екосистеми навколо. Це і центри молодіжного підприємництва всередині університетів, і інкубатори, і акселератори, і спілкування, і співпраця з міжнародними донорами, компаніями, експертами, які в рамках університету можуть знаходити класні проекти для того, щоб підтримувати їх розвиток далі. Тому що ми з вами знаємо багато міжнародних компаній, які безпосередньо були створені і народжені в університетах.